Доброго дня! Це Тріда Агро. І сьогодні ми представляємо вам щойно пригнаний з Ірландії комбайн клас Лексіон 480 2002 року випуску. Комбайн продається в комплекті з жаткою цешкою 7,5 метра та телігою, що йде в комплекті до неї. Це роторний комбайн, який має потужність 412 кінських сил. Напрацювання загальне 3347 мотогодин, на барабані 1898. При купівлі даного комбайна ви отримуєте економічний і потужний двигун КАТ, мінімальні втрати, швидкість збору врожаю, комп'ютерний контроль СЕБІСЬ, зручність ремонту і доступність запчастин, універсальну систему обороту APS. Придбати комбайн ви можете по вулиці Ватутіна, 42, у місті Звенигородка. Чекаємо на вас в компанії 3D Agro.